Ні рабським трудовим законопроєктам. Вимагаємо відкликати антиконституційний та антисоціальний законопроєкт про працю номер 2708. З такими закликами зібралися профспілки Закарпаття на акцію протесту на площі Народній в Ужгороді. Якщо такий закон про трудове законодавство буде прийнятий, це кожний працівник в Україні відчує на собі дію цього закону, де буде безумовно обмеження працюючої людини у її соціальних вимогах. 26 тисяч українців підписало петицію проти антипрофспілкового законопроекту 2681, адже вважають профспілку останнім оплотом у захисті працівників від свавілля роботодавців. Єдина організація – це профспілки, які виражають дійсно думку народу. І сьогодні їх хочуть заборонити, але путями такими нечіткими, бо в цьому законі записано також і про внески профспілок, і про майно профспілок, та отобрати у профспілок все останнє, що вже отобрали, уже, як кажуть, і санаторії, і турбази, і тепер залишити людини з чим, які все життя платили профспілкові внески. Це єдина структура, яка є на Україні, яка в кожному селі, в кожному місті, на кожному підприємстві має своїх представників. І це єдина структура, яка є настільки структуризована, яка може дійсно впливати на свідомість людей, на ті процеси, які відбуваються в Україні. А сьогодні ми можемо просто спостерігати навіть в Ужгороді. Якщо ми говоримо про якісь економічні процеси і про підняття, а профспілки не стоять осторонь, бо це безпосередньо болить нас, то вийдіть на кордон і подивіться, скільки сьогодні під час карантину автобусів, і як люди, тобто наші громадяни, українці, покидають країну, їдучи на заробітки за кордон, для того, щоб прокормити свої сім'ї. Тому представники профспілок краю вимагають відновити діяльність на робочих місцях і надати фінансову підтримку працівникам, що потерпають в умовах економічної кризи, пов'язаної з поширенням коронавірусу. А Галину Третьякову, голову Комітету Верховної Ради України з питань соцполітики та захисту прав ветеранів, вимагають зняти з посади. Яка дозволяє собі на цілу Україну говорити такі речі, за які нам сьогодні з вами соромно. Коли ми чуємо, що діточок, які народжені в багатодітних сім'ях, або тих, які виховувалися в школах-інтернатах, Третьякова називає неякісними або неповноцінними дітьми, яка виступає за те, щоб стерилізувати матерів, які не мають вищої освіти. Вибачте, ми не Сингапур, ми цивілізована держава Україна. І такі вислови на цілу Україну – це є ганьба. Попереджувальна акція всеукраїнська. Пікети 30 червня проводять профспілки у всіх регіонах України, в тому числі і в Києві. Налаштовані рішуче, кажуть, при необхідності пікетуватимуть знову.